На Хмельниччині прогнозуємо погоду без опадів, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду, температура повітря вночі по області від 3 морозу до 2 тепла, в обласному центрі близько 0 градусів, в день по області 7-12, у Хмельницькому 8-10 градусів вище 0. Надалі до 5 квітня істотних змін в погоді не очікуємо, а вже 6-го є ймовірність невеликого дощу. І температура повітря дещо підвищиться вночі до 1-6, в день до 9-14 градусів тепла.